Вітаю вас в ефірі інформаційний випуск «Вісті ТТБ». В студії для вас працюю я, ведуча Наталя Михайлієва. І за мить ви дізнаєтеся про головні події дня. В Україні сьогодні завершується передвиборна агітація. Природний газ провели до села Сапогів у Борщівському районі. Тернопільські спортсмени показали високі результати на чемпіонаті України з боксу серед жінок, молоді та юніорів. Незважаючи на інциденти з бюлетенями, підстав для перенесення виборів у Тернополі немає. Такі висновки незалежних представників громадської мережі «Опора». Втім, вже за 3 дні до виборів активісти фіксують елементи непрямого підкупу виборців, пошкодження агітматеріалів, розміщення політичної реклами у заборонених місцях та адміністративний тиск. На значні порушення виборчого законодавства незначна реакція правоохоронних органів. Як і на початку, і впродовж всього виборчого процесу кандидати вперто порушують законодавство, розміщують свої агітки на заборонених рекламних щитах та у громадському транспорті. Такі протизаконні дії тягнуть за собою як мінімум штраф, але й досі ніхто з порушників відповідальність не поніс. Дані факти продовжуються. Це те саме стосується і маршрутки, яка їздить. І інших речей, які чомусь, знаєте, коли так само питання по щитах, коли нам, ми отримуємо інформацію про те, що немає там транспорту для того, щоб їх транспортувати, щоб їх фактично зібрати і десь їх там поскладувати і так далі, коли просто немає транспорту для того, щоб це зробити. Або друга річ, коли нам правоохоронці зазначають, що вони не можуть знайти власника. Ну, це також ставить багато питань. Чому, наскільки складно знайти власника цих щитів, які розміщуються? За словами представників «Опори», правоохоронці неоперативно реагують на порушення виборчого законодавства. А після виборів, як показує досвід, ці справи втрачають актуальність. Тобто правоохоронців, чому відповідно вони не вживають якихось конкретних заходів, і ми про це також вчора наголошували, чому, скажімо так, вони проводять зараз розслідування і так далі, але чому немає реакції оперативної, бо ми ж розуміємо, що після 25 жовтня воно не буде мати сенсу. Вчорашня резонансна подія із бюлетенями не буде підставою для перенесення виборів, кажуть в «Опорі». А от відповідальним за незаконне використання виборчої документації загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Суспільний резонанс, який є в місті, щодо цього, він, скажімо так, не сприяє демократичності, прозорості проведення виборів. Тому говорити зараз про, скажімо так, конкретні підстави для того, щоб скасувати вибори в Тернополі, на нашу думку, поки що немає. Елементи непрямого підкупу виборців спостерігачі побачили у даруванні книжок. У Тернополі один з кандидатів облаштував зупинку бібліотеку, інший безоплатно передавав книжки для сільської бібліотеки. В окремих районах представники «Опори» зафіксували адміністративний тиск на кандидатів та використання службового становища у веденні політагітації. Активісти вкотре нагадують про суботній день тиші перед виборами. 24 жовтня будь-які види передвиборчої агітації суворо заборонені. В п'ятницю до 24 години має бути знята вся агітація. Мільярдні інвестиції планують вкладати у Тернопіль впливові українські бізнесмени канадської діаспори. Єдиною умовою підприємці називають порядність та відповідальність того, кому тернополяни довірять керувати громадою. Співпрацювати готові з представником Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайлом Ратушняком. 5 років тому Михайло Ратушняк об'єднав впливових та порядних бізнесменів у Лігу підприємців «Українська справа». Сьогодні бізнес-об'єднання є членом Канадсько-Української торгової палати. Відтак, зараз, у період змін та потужних реформ, канадійці готові підтримати усі економічні та соціальні пропозиції новообраної тернопільської влади. Пан Михайло не дивиться на світ так, як колись тут дивилися. Він брався до бізнесу так, як по Захід, як він би був породений західними очима. І я думаю, що цілий Тернопіль знає, як пан Михайло від нуль, від 20 доларів на місяць, який він заробляв 91 року, як він вийшов на свої ноги, на свої сили, на свої кошти і чесно стоїв. Я шукав контактів з нашою українською діаспорою.
Адже бізнес потребує що? Бізнес потребує добрих партнерів і дешевих грошей. А де можна було шукати інвестора? Де наш, де українець, серце якого належить своїй державі? Це, звичайно, Канада, Америка, Австралія. Гроші не підуть туди, де є нестабільність. Гроші не підуть туди, де є, де ми в стані війни, самі розумієте, знаходимося з нашим сусідом. Гроші не підуть туди, де не створені умови для інвестиційного клімату. Гроші люблять тишу, ви знаєте. Але гроші ще йдуть туди, де є надійний партнер. У своїх офіційних заявах впливові представники діаспори Америки та Канади висловлюють свою підтримку Михайлу Ратушняку та обіцяють багатомільйонні інвестиції Тернополю, якщо саме він очолить місто. За таких умов найпривабливіший інвестиційний проект може бути втілений нашим земляком, а сьогодні канадським аграрієм Борисом Городинським. Підприємець наразі є найбільшим виробником цибулі у Канаді. Технічне оснащення, інновації та агровиробництво готовий запустити у рідному Тернополі. Також багатомільярдні капіталовкладення у розвиток нашого міста вже планує Юрій Фотій, представник дирекції спілки українських бізнесменів Канади. Вони конкретні великі проєкти стосовно мультимільйонів доларів. Спочатку набагато менше. Побачите, як воно піде. Знаємо вже, що тут є дуже сильна роботяча сила, здібні люди, вчені. Це не є проблема. Проблема є в порядку. Канадійці вже понад 20 років вкладають десятки мільярдів доларів в українську економіку. Тернопіль може стати новим бізнес-партнером заокеанської діаспори в розвитку IT-технологій та, звісно, аграрного сектору. Я прошу тебе закликати все світове українство, адже ти, в тебе великі зв'язки в світовому конгресі українців і в канадсько-українській торговій палаті, і в конгресі українських в Канаді. Хай українці прийдуть сюди, в Тернопіль, з своїми речами. Вони в такий спосіб допоможуть Україні створити нові робочі місця. Українці побачать, що є світло в кінці тунелю, що якусь надію, іскорку надії вселять. Тому що, на жаль, глибина розчарування і зневіри настільки глибоко зайшла в серце кожного українця, що повинно бути якесь просвітлення, якась надія. Природний газ провели до села Сапогівши у Борщівському районі. Це віддалене село. Жителі чекали газу до 20 років. А тепер радіють, що користуватимуться ним навіть через дорожнечу. Деталі у сюжеті. В області 1050 населених пунктів. Сапогів – 920-й населений пункт Тернопільщини, до якого підвели природний газ. У селі 287 дворів, тут проживає 750 жителів. Люди чекали на блакитне паливо біля 20 років. Дуже довго ми чекали, 9 років ми чекали. Я вже надію втратив, думав, вже нічого не буде. Хто казав порізати труби, бо то нічого з того не буде. Але дочекалися, слава Богу. І дякуємо всім, що підтримали нас і провели нам. Я маю Боже здоров'я і сім'ї, і нам всім. Дуже велике свято, тому що я з іншого села, де є газ, і я знаю, як це добре, коли є газ вдома. Ще у 2006 році сільська рада підписала договір на газифікацію вартістю 210 тисяч гривень. Тоді проклали 11,5 кілометрів вуличних газопроводів. І ось роботи виконані, газ проведений. Вартувало це все 1 мільйон 226 тисяч гривень. Працювали і газовики, і люди. Копав траншеї навіть сільський голова Богдан Лисак. Долучався, людей долучали. Повірте, якщо людина чогось хоче, а газ – це була наша велика мета, в принципі, як ми і на вибори йшли, обіцяли, що газ проведемо, і добивалися цього, і добилися цього. Повірте, якщо лишається один штрих, там не тільки голова сільської ради купував, голосували. Ну так було, було треба, і повірте, що просто-напросто ми дуже цього чекали. А тим часом влада Тернопільщини думає, як газифікувати інші села.
Цей проект буде був профінансований до Сапогова, цей проект був профінансований тільки до Кривча. Спільними зусиллями з Тернопільгазом ми прийняли рішення про те, що частину коштів ми перекидаємо на газифікацію Сапогова. І це дало сьогодні отримати можливість свято для цього села. Більше того, досвід показує, якщо підійти до цієї справи командно, підійти до цієї справи спільно, то навіть за одну ту саму суму можна зробити дві добрі речі. Оце і показало, що вкладені кошти органами державної влади в еквіваленті 3 мільйонів гривень дали можливість газифікувати не одне, а три села. Те, що по селу прокладено десятки кілометрів газопроводу, це є спільна праця тих людей, які проєктували, сприяли, допомагали. Саме основне шкода, що люди довго його чекали, але якщо довго чекали, воно дорожче, воно цінніше тоді. І сьогодні ви бачите настрій тих людей, ви бачите їхні очі, їхні обличчя. Цілком можливо, що після того, як газифікують всі села на Тернопільщині, постане питання, щоб переходити на альтернативні види палива. Так, як це зробили у Скалоподільському психоневрологічному будинку-інтернаті. Тут за кошти держбюджету установили дві котельні на твердому паливі. Є альтернатива, є можливість зекономити кошти, тому що відомо, що набагато дешевше. А ці кошти, я думаю, будуть використані раціонально на покращення харчування, мабуть, щоб на інші профілі, мабуть, що на покращення і обслуговування, і взагалі якості проживання. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї провели годину театрального дійства, присвячену 100-річчю створення тернопільських театральних вечорів під назвою «Життєву правду ви зносите», розповідає Оксана Павлишин. У рамках заходу відбулася презентація виставки під знаком Леся Курбаса та перегляд документального фільму «Моя адреса Соловки», які розповідають про життєвий та творчий шлях митця. Актори Народного драматичного театру студії «Сузір'я» показали присутнім уривки із вистав «Мати наймичка» за Шевченком, «Попелюшка» Антоніо Спадавекія та актор і блазень Богдана Мельничука. У заході взяли участь представники творчої інтелігенції краю та студентська молодь. Те, що ми маємо книгозбірні Леся Курбаса, і з неї можна зробити висновок, який рівень інтелектуалу чи інтелекту був Леся Курбаса. Це був дуже освічений чоловік, дуже освічена людина. Людина, яка неординарно сприймала світ, людина, яка хотіла змінити цей світ на краще. На жаль, так сталося, що він потрапив у число 1111 чоловік, які були розстріляні до 20-ї річниці Великої Октябрьської соціалістичної республіки. Це ганьба тій системі, але факт залишається фактом в Карелії, в Сандормоху. І сьогодні ми зібралися з метою дуже простою. 1915 року Лесь Курбас ініціює створення в Тернополі стаціонарного театру «Тернопільські театральні вечори». Цього року виповнюється 100 літ, власне, цієї події. Біля витоків Тернопільського фестивалю «Тернопільські театральні вечори», вибачайте за тавтологію, стояв Михайло Форгель, колишній художній керівник, там, чи директор драматичного театру, тепер академічний театр імені Шевченка. І ми вирішили на берегині української ідентичності, на рушниках під Волочищини, показати ці два портрети. Сьогодні краєзнавчий музей проводить захід 100-річчя Курбаса. Неможливо не згадати Михайла Форгеля, бо, власне, його ініціатива була започаткувати в нас цей фестиваль. І він є, власне, автором назви «Тернопільські театральні вечори дебют». І сьогодні ми будемо про це говорити з молоддю, згадувати і бути щасливими, що тернопільська земля, і ми причетні до такого велета духу, велета режисури, як Лесь Курбас. Сьогоднішня подія знакова, тому що Лесь Курбас зробив свій перший театральний великий крок у творчій діяльності, організувавши перший стаціонарний драматичний театр в нашому краї, якому було дано назву «Тернопільські театральні вечори». Але задум та репертуар театру зароджувався в Старому Скалаті, в дідизні Леся Курбаса, у дідусьовій хаті. Тут він зібрався своїми однодумцями, ентузіастами, і вони тут творили новий зразковий театр.
без театру міста немає. А України подавно. І в театрі ми висловлюємо ті почуття, які сидять у серденьку у кожного і в душі. І вони настільки благородні, настільки інтелігентні і якось спонукають людину для того, щоб стати ще кращою, ніж вона є насправді. Я собі не мислю нашого міста і України без театру. А тим більше членами нашої просвіти є театр Сузір'я. І ми тішимося, що маємо можливість поглядати і їхню роботу, вже як продовжувачів Леся Курбаса. У Збережжі в 11-те відбувся традиційний міжнародний турнір з вільної боротьби пам'яті майстрів спорту Олександра Короля та Назарія Бойка. Майже 200 спортсменів з усієї України, а також гості з Польщі, Молдови, Словаччини протягом 2 днів демонстрували на килимі спортивну майстерність. Гарна організація відкриття турніру, його проведення, церемонія нагородження переможців та призерів дало змогу відчути атмосферу великого свята боротьби. А запеклі сутички емоцій вболівальників додали свого яскравого забарвлення змаганням. Приїхали 2 команди з Польщі, команда Словаччини, команда Молдови, команди Києва, Одеси, багатьох міст України. Це такий престижний турнір, потужний у нас рахується, багато приїжджають сюди з великим бажанням вигравати медалі, кубки, навчитися боротися, збільшити свій спортивний досвід. Поєдинки проходили за системою до 2 поразок. Це дало змогу юним борцям провести більше поєдинків та отримати досвід боротьби. Це дуже хороший турнір, тому що багато учасників з різних країн. Вони мають змогу поборотися, відчути боротьбу не тільки всеукраїнську, а й міжнародному рівні. Щороку на змагання приїжджають команди з Чехії та Німеччини. Через непевну ситуацію в Україні гості не змогли прибути на турнір, хоч завжди показували високий рівень виступів. Вперше у Збараж прибули і одесити. Хороший турнір, дуже хороший состав, навіть вся Западна Україна, Київ представлен, Вінниця, пару команд є з інших країн. Ну, я думаю, що, може бути, він не такий великий, але він якісний буде. Тобто, сам Збараж дуже сильна команда, ми частенько пересікаємося на турнірах вже в течение 3-4 років. Тому, ну, к вам на турнір приїхали перший раз. Збаражчанин Олександр Бебко лише 3 роки, як займається вільною боротьбою. На килимі любить тримати перевагу, відтак часто перемагає. Найбільша складність, напевно, на тренуваннях, десь там треба потерпіти, десь треба допрацювати, заставити себе. Господарі змагань виступили найкраще і не віддали перехідний кубок. 2-е загальнокомандне місце посіла команда з Києва, 3-е – з Одеси. Щодо особистих результатів збаражчан, 1-ю сходинку турнірної таблиці розділили Владислав Хорош, Назар Григоряк, Богдан Бастюк, Андрій Ткач, Олександр Бебко та Володимир Михайловський. 2-ї призові місця здобули Олександр Ключка, Юрій Вовк та Богдан Федчишин. Це вся інформація на сьогодні. Вдалих вам вихідних і виваженого рішення на виборчих дільницях. На все добре!